почнемо з того, що ми дійсно заготовили в цьому році. Навіть і те, що ніколи ми не передбачали. Якщо ми заготовляли 20-25 кубів і використовували підсипочного матеріалу, то на сьогоднішній день ми вже використали 37 кубів. Нами було заплановано 4 одиниці наші і маємо договір з 4 підприємцями. Да, я маю на увазі з лопатами трактори. Значить, ми планували 6, але так як зараз така погода, зараз додатково грейдер нам допомагає з під виноградами. Все те, що ми могли, ми робили. Люди допомагали теж. От є припарковую туди, магазини всякого того є доста, ні, по всьому. Треба, щоб кожен участвував, щоб чисти сніг. А ви у себе вдома перед двором своїм? Ну а як же, обов'язково. Чистими, робимо тротуари, вдома перед собою, звісно. Все обираємо. По благоустрою міста кожен господар біля свого будинку повинен почистити тротуар. Всі підприємці біля себе повинні почистити, але ніхто цим не займається. Справа в тому, що наше комунальне господарство, воно взагалі не передбачало отаких чисток доріг, а планувалось підсипка тільки перехрестя. Якщо раніше був автодор, агрошлях буд, то цього нема, і ми мусимо виконувати роботи ті, котрі... Це наслідок того, що ми віддали райавтодор. Так, да, і... що район автодор. То, що ми могли зробити, ми робили. Я повторюю, може бути, що не так якісно. Не так якісно. Я би теж хотів, щоб... Наша депутатська група не тільки нас критикувала, а займала своєю роботою, пояснювала людям і ходили хоча б по своїм участкам, казали, щоб там наводили порядок. Весь цей період роблять на износ, ночами. Ми не можемо робити днем, тому що загруженість дорог транспортом така, що неможливо. Далі, підсипати в денний час теж не можемо дороги, тому що розбрасує машина висівки, і хто може і вікно розбити, і машини пошкодити. Тому я звертаюсь до мешканців міста. Там, де немає необхідності такої, не використовувати транспорт, не лишати транспорт на дорогах, на узбіччі доріг,